26 квітня – Всесвітній день пам'яті жертв аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З нагоди 25-ї річниці цієї жахливої події у Вінниці проводять тематичні заходи. Ліквідатори наслідків техногенної катастрофи зустрічаються з молоддю та розповідають їм про страшні події, які відбувались у Чорнобилі, та про героїзм людей, які ціною власного життя рятували Україну і світ. Майже 25 років минуло з дня страшної катастрофи аварії на Чорнобильській АЕС, але ті події ліквідатор Михайло Єстремський пам'ятає як сьогодні. Він переконаний, людство не повинно забувати про чорнобильську трагедію, рівно як і про людей, які героїчно боролись за життя своїх нащадків. 25 років вже термін такий доволі величенький, підросло вже покоління таке, яке про Чорнобиль дуже мало знає або навіть і зовсім не знає. То ми вважаємо за потрібне сьогодні не дати затухнути пам'яті про ті події і про тих людей, які втратили здоров'я, і ті, які, можливо, вже й пішли за межу, рятуючи Україну. На зустрічі з вінницькими школярами Михайло Єстремський презентував книгу «Вінничани з полином у серці». Це остання з серії книжок про Чорнобиль, які випустили подільські ліквідатори. Це про наших земляків, які тут розповідають, пишуть про сокровенне, про те, що вони тоді бачили, свої враження, фотографії. І ми вважаємо, що ця книга, якщо вона буде в бібліотеках, в школах, теж нагадає про ті події, щоб не дати затухнути пам'яті. На зустрічі юні вінничани також прослухали вірші ліквідатора Віктора Сокола. Саме чорнобильська трагедія стала поштовхом до того, щоб він почав займатися поезією. Переважна більшість віршів присвячена темі чорнобильської катастрофи. Живі, щоб пам'ять про них ще жила в серцях живих. І поки кров у нас тече по жилах, в набат за них ми будемо бити і вслід кричати «Не повторись!». І будем Бога завжди благати, щоб заступився, щоб не тонути у слізнім морі. Тож хай про них безсмертна пам'ять у безмежнім морі живе в живих. На згадку про зустріч ліквідатори подарували дітям буклети до 25-ї річниці Чорнобильської трагедії. В свою чергу учні влаштували для гостей концерт. На ньому декламували вірші та співали пісні відповідної тематики.